В Україні знову дефіцит вакцин. Профілактичне щеплення від кашлюку, дифтерії і правця дітям на Прикарпатті не роблять через відсутність препаратів. Куди поділися медикаменти, розбиралася Жанна Дучак. Працівники амбулаторії сімейної медицини в селі Тисменичани переглядають календар профілактичних щеплень. Кажуть, цього місяця на вакцинацію від дифтерії, правця та кашлюку у них записані 30 дітей, але всім відмовляють. У нас на даний час АКДП немає вакцини, але ми все рівно цих плануємо дітей. Запаси необхідної вакцини у медзакладі закінчилися ще рік тому, а нових досі не завезли. Нема ні для першого, ні для другого, ні для третього щеплення. Ну, в межах у нас 50 дітей, 56 дітей до року, тобто їм треба було три рази щепитись. Лікарі кажуть, в амбулаторію постійно телефонують з претензіями батьки. І хто має гроші, вибирає приватний кабінет щеплень. Іде і щепиться платно. У нас практично 95% хочуть щепитися. Та купити препарат можуть не всі, адже ціна однієї дози комбінованої вакцини бельгійського виробництва – від 1000 гривень. Малюку ж треба таких аж три. Щоправда, дефіцит вакцин не по всій області. В поліклініці Івано-Франківська зробити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця можна, але препарат – лише індійського виробництва. Спочатку батьків лякало індійська, а тепер вони побачили, що ніякого виходу немає, немає інших вакцин у нас, і вони приходять і роблять. Івано-Франківщина востаннє централізовано отримала вакцини від цих трьох хвороб ще наприкінці минулого року, кажуть обласні чиновники. Цей рік не отримували вакцину, ми працювали на залишках минулого року. Вони використали вакцину і на даний час вони її просто не мають. Поставку вакцин в області очікують уже найближчим часом, каже епідеміолог. Завезуть ті ж індійські препарати, інших в Україні зараз немає. Кількість дітей до року, привитих проти кашлюку, дифтерії та правця на Івано-Франківщині – менше 25%. Загалом по Україні – до 50%. Дифтерія, кашлюк, правець – вкрай небезпечні хвороби. Єдиний спосіб берегтися – зробити щеплення. Та на сьогодні рівень імунізації в Україні катастрофічний. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я – найнижчий в Європі. Тож епідемія може спалахнути будь-коли. Не виключено, що найближчим часом з обігу може зникнути ще низка препаратів. Як повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, у держбюджеті на наступний рік на закупівлю ліків та медичних виробів передбачено половину від необхідної суми – всього 6 мільярдів гривень. Жанна Дучак, Зіновій Аптанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.